Оповідання «Тінь» команданта Республіки Нікарагуа Томасу Борхе. Шофер зупинив свого старого Форда з особливим водійським шиком біля входу в готель «Ексцельсьор». Здавалось, коли б не тротуар, то і у вестибюль заїхав би. Подумки, усміхнувшись, я подякував і вийшов. Скляні двері готелю безшумно розчинилися переді мною, а ходячи, я озирнувся і погляд мій ковзнув по невеличкій кав'ярні, якраз напроти «Ексельсьору», де мешкали ми з товаришем. Він затримався сьогодні десь у гостях, а у мене вечір несподівано виявився майже вільний. Вибрався я в кіно, але і тут не пощастило. Надто вже нудний був фільм «П'ятеро велетнів з Техасу». Хороблі грінго, як кажуть на американців у Латинській Америці, і негідники, злочинці і насильники, корінні жителі Техасу, мексиканці, брати Гонзалеси. Герої перемагають підступних Гонзалесів і звільняють Техас від мексиканців, що й сталося свого часу, коли США загарбали частину країни, перетворивши північ Мексики на свої південні штати. Вже не раз натрапляв я на такі фільми у країнах Латинської Америки. І завжди вони дивували і дратували мене. Як можуть іти у них на екранах фільми, де отак пропагується американський стиль життя, і зневажаються місцеві звичаї і самі латиноамериканці? Коли я запитував про це місцевих інтелігентів, ті знизували плечима, мовляв, це приватні фірми купують кінострічки. Що ми можемо зробити? Навіть у Нікарагуа, де я був минулого року після перемоги революції, внутрішня реакція все ще користувалась такою махровою контрпропагандою під прикриттям приватного бізнесу, і подібні фільми все ще йшли на екранах країни. А тут, у Коста-Ріці, тим більше, я не досидів до кінця фільму. Бо ж відразу було зрозуміло, що хоробрі грінго переможуть підступних Гонзалесів. І вийшов у місто. Трохи пройшов пішки, але в Сан-Хорхе панували звичаї зовсім не схожі на ті, які я знав у інших латиноамериканських країнах. Світло на вулицях гасло рано, особливо коли далі від центру. Кінотеатр «Саїда», у якому я побував волею випадку, зібрався дивитися зовсім інший фільм. Програму поміняли несподівано, і вибору вже не було. Виявився у районі Лос-Анджелес, далеко, досить далеко від центру. Отож, помітивши порожнє таксі, зупинив його і незабаром опинився біля готелю «Ексцельсьор». Коли вже з порога готелю я позирнув на кав'ярню навпроти, раптом стало мені мотрушно. Чому я сам цього вечора не можу з кимось його провести? Якось нуднувато. А потім думаю, піду повечеряти там. Самому ввечері нуднувато будь-де, а в новій обстановці все-таки цікавіше. Я картав себе за те, що не продумав програму усього вечора. Не передбачив, як можна використати його, коли призначені зустрічі раптом не відбудуться. Чи не вперше за весь час перебування у Коста-Ріці я опинився без діла. Зовсім вільний, незайнятий вечір. Ще і невдалий похід у кіно. Махнувши на все рукою, вирішив повечеряти і лягти спати раніше. Термін нашого відрядження незабаром закінчувався, і ритм швидшав. А справи, як завжди буває у таких випадках, тільки примножувалися. У цілому матеріал для майбутньої книги я зібрав. Обговорив усі аспекти літературного взаємообміну, перекладів і все те, що, на жаль, здебільшого лишається на папері. Хоч кожен, хто виконував такі місії, у ту мить свято вірив. Саме його контакти із закордонними літераторами принесуть найбільшу користь, і саме завдяки ним заквітне порозуміння, налагодяться культурні зв'язки і таке інше. Мені хотілося написати про сучасну літературу Коста-Ріки, виходячи із загального процесу розвитку літератури у країнах Латинської Америки. Справа по-своєму цікава. Оскільки у Коста-Ріці населення складається переважно із нащадків європейських емігрантів, як, скажімо, і в Аргентині, і в Уругваї, то і література тут майже усуціль позбавлена елементів.
Отож, повернувшись у дверях і зустрівши дещо здивований, але прихований під машкарою багатолітнього вишколу безстороннього ставлення до забаганок гостей, погляд літнього швейцара з обличчям посивілого бульдога, я вийшов з готелю і за мить уже сидів у досить затишному залі кав'ярні. Відразу ж переконався, що вивчив цю мову, ці звичаї набагато краще, ніж знав 10 років тому. Тут досить затишно, тихо і доволі, я б сказав, спокійно. Столики витримані, як то кажуть, у старому колоніальному стилі. Над ними низько нависають лампи із глибокими абажурами, що створює над кожним столиком свою атмосферу, ніби відділяє його від загального залу, який собі окремий такий затишний куточок, але створюється затишок. Далеко від входу я оглядів вільний столик у кутку, і коли там усівся, то настрій у мене враз покращав, і прикрощі сьогоднішнього вечора якось поменшали. Офіціант появився вмить і безшумно, ніби за помахом чарівної палички. Я замовив вечерю, довго вибираючи щось типове для країни, бо, може, і нагоди такої більше не трапиться. Врешті замовив гелльо, що означало півень. Але, як з'ясувалось, було овочевою стравою, запеченою у маїсовій млинець з яєчнею, і пляшку місцевого пива «Тропікаль». Коли офіціант підійшов, я витяг записника, занотував кількома фразами подій сьогоднішнього дня і переглянув страви на завтра. Записи мої перервав хрипкуватий голос. «Чи не дозволити підсісти до вас, сеньоре? Вільних столів більше немає». Я підвів очі, знову включаючись в іспаномовний світ, і побачив невисокого, огрядного чоловіка з важко вислими червонуватими щоками і гостреньким носиком, лисуватого і залишками волосся. Нагадав він мені стару і хвору мишу, бо ще і вусики якось кумедно стирчали над верхньою губою. Враз у мене його погляд. Маленькі, темні очиці сльозилися, чи то просто виблискували попри тьмяне світло. Він дивився на мене і розмовляв зі мною так, ніби бачив крізь мене, кудись далі, чи то всередину себе, хоч вочевидь розмовляв, чи то пак звертався до мене. «Будь ласка». Я знизав плечима і знову занурився у записник. Сусід мій замовив пляшку рому, каву, кока-колу і якесь дрібненьке печиво. Я взявся за свого півня в лапках, а він, наповнивши келих ромом у суміші з кока-колою, вкинув туди льоду, як, звичайно, п'ють такі напої у Латинській Америці, і знову звернувся до мене. «Перепрошую, але чи не випили ви хоч трішечки зі мною за компанію? Самому сумно пити, а коли хтось з тобою, навіть ніби із тобою, то якось інакше». І, не чекаючи на мою згоду, наповнив мій келих. Я почав було відмовлятися, але, як це буває у таких випадках, мабуть, у всьому світі врешті погодився на один лише келишок. Я пригубив, а він вихилив. Потім налив собі ще і знову звернувся до мене. «А ви самі звідки?» «Здалеку», – відповів я, чомусь насторожуючись. «Та я бачу, що ви ніби приїжджий. Хоч я і не тутешній, але врешті яка різниця? А ви за фахом хто?» «Я, ну, можна сказати, психолог». Чомусь мені не хотілося говорити нічого про себе цьому підпилому і досить неприємному чоловікові, який, вочевидь, мав намір зіпсувати мені своїми розмовами затишний, спокійний вечір. Чому я сказав «психолог»? Може, тому що брат мій писав дисертацію психології, а може, ще чомусь, кат його зна. Але вже сказав, то сказав. Сусідові моєму справді було байдуже. Просто слово «психолог» чимось зачепило його.
Він весь час перебирав пальцями, дряпав стіл, потирав одну руку іншою, не помічаючи своїх некоординованих, хаотичних, судомних рухів. Може, вам буде цікаво, як психологові. Ось сиджу перед вами. А ви мене бачите, чи не так? А між тим я насправді мертвий. Мене немає. Так, ще бракувало тільки п'яного чи божевільного. Як поганий день, то такий поганий. Як його не крути аж до вечора. Ви не думайте, що я божевільний, чи такий п'яний, що верзу казна що. Ні, я сповна розуму і зовсім ще не п'яний. Він ніби читав мої думки і відповідав на них. Але те, що я кажу, справді так. Я слухав його не перебуваючи, а він говорив, чи то мені, чи скоріш, за все самому собі. Говорив і говорив без угаву. Я сам нікарагуанець. У моїй країні лихо, ви знаєте, вона окупована комуністичними бандитами, що називають себе сандіністами, а насправді просто чернь подалась до влади, чинила антиурядовий переворот і зіпсувала в країні життя. Усе пішло шкереберть. А моє життя найбільше. Я військовий за фахом. Не дивіться на мене так здивовано. Напевно, зараз я аж ніяк не скидаюсь на військового, але я кадровий військовий, колишній капітан Національної гвардії. Колишній. Ні, я почну спочатку. Уявіть собі родину дрібного службовця-економіста. Це мій батько. Родину велику. П'ятеро дітей, зробітки якраз достатні, аби її прогодувати. Батько і брати були вдатніші. Один лікарем у Мексиці, другий тут, у Коста-Ріці. Це розбагатів на торгівлі милом. Навіть старих забрав до себе. Усі решта теж якось влаштувались. А ми от жили, підтягаючи животи. Ні, не те, щоб із голоду, аби перед людьми виглядати не гіршими за когось, аби втриматися на щаблі, якщо вже не пощастить видритися трохи вище. Жили ми спершу у Матагальпі, а потім перебрались у Манагуа. Але все було так само. Старший із дітей в родині був невисокий, але міцний хлопчак, який чудово вчився. Але його недолюблювали у школі товариші, і навіть батьки вдома чомусь приділяли більше уваги молодшим. А він та й образу на всіх і все, твердо вирішивши колись досягти найвищого шабля і відомстити усім, хто його зневажає. Знаєте, буває, вродиться отакий рожевощокий, але що червоніє, та ще пухленький, і б'є його життя ні за що. Минали роки. Хлопчик став підлітком, інтереси, як усіх, але дівчатка, ровесниці, не його вибирали першим на розваги й танці. І наростала в ньому злість. Не випадково починаю так здалеку. Далі піде швидше, не бійтесь, сеньоре-психолог. Але це важливо, дуже важливо. І ось з'явилась можливість. І батьки вирішили віддати його у військовий коледж. Трапилася рідкісна нагода зробити кар'єру військового, і він радісно ухопився за цю ідею. Блискуче склав вступні іспити, і незабаром він кадет у формі. І ще за кілька років лейтенант Національної гвардії. У кадетській школі велося йому не дуже. Друзів не завів, тож ще більше перейнявся з ненавистю до всіх і всього. Шлях тепер був лише один. Армія давала йому права і можливості, тільки служи вірою і правдою президентові Сомосі і його синам, один із яких і став на чолі Національної гвардії. А згодом я з ним досить добре познайомився, навіть до якоїсь міри зблизився, якщо можна про це так сказати. У Національній гвардії я таки вислужився. Мене нараз приймав сам президент. Я виконував спеціальні доручення. Мені довіряли найбільше. І навіть товариші мої мене боялися. Я знав це і радів. Вони могли ненавидіти мене. То інше. Але вони повинні були боятися і виконувати певні навіть і вказівки мої. І показувати увагу і пошану. Навіть вони. Ну, а це бидло, якого іменують народом.
до того, хто гарний, здоровий і вільний, навіть коли бідний, але не хоче схилити голови і не хоче служити можновладцям, а живе сам по собі, природно. Особливо, коли ти ніколи не був вільний, гарний і відкритий світові, коли ти плазував, принижувався, ішов на все, аби вижити і дістатися вищого шабля. Ви можете собі уявити, що таке низькорослий кадет з рожевими щічками? І як до нього ставляться здорові, ситі, вгодовані хлопці? Багато яких із провінцій, діти заможних людей, землевласників. Уявляєте, як йому вижити? Яким треба стати? Кожному, що забажає, а як ні, то хоч захисника собі знайти, якого б усі боялися. Знайшов. Жити стало спокійніше, але я не любив його. Більше того, подейки ненавидів цього здоровання із Атлантичного узбережжя. Ви знаєте, Нікарагуа – найглухіший район. І хоч батько його був багатий креол і великий землевласник, але крапля і негритянської крові була в ньому. Я ненавидів його і за це, а він, може, і сприйняв мене, бо я був расовий білий, навіть рожевощокий і волосся русяве. Ось тільки очі мав темні. Трапилася нагода вже перед закінченням школи. Сандіністи розкидали по вулицях листівки. Ми вже не раз брали участь у каральних експедиціях, і я радів змозі мати право бути сильним, бити і нищити. Бо тоді відчував, що живу. Що більше живу, ніж ці голодні і вільні, які легко сміялися і дивилися світові в обличчя. Отож, під час однієї із облав я наткнувся на цілу пачку листівок. Хтось тікав і покинув за рогом будинку. Це сталося в Естелі. Може, знаєте містечко Естелі? То один із найбільших сандіністських зміюшників. Я схопив ту пачку і сунув за пазуху, ще не думаючи ні про що. І вже коли вернулись у Манагуа, у казармі збагнув, навіщо це мені. Дочекався ночі, коли всі заснули, і сунув пачку своєму охоронцеві, цьому здорованеві з Атлантики, у тумбочку, де було його речі, на саме дно. Рано у нас були заняття, а в обід я підійшов до майора Мартінеса і попросив вислухати мене. Я майже плакав перед ним, що мій товариш переховує, а може і розповсюджує сандіністські листівки. До нас на територію кадетської школи раз у раз таки потрапляли сандіністські відозви, і начальство наше шаленіло від підозр і з ненависті. День минув, як звичайно, а на завтра нас вишукували на плацу, і мого приятеля, роздягнувши наголо, випалічкували перед усіма так, що він і не підвівся. Усі отетеріло дивилися, як цей велетень, креол коршиться, залятий кров'ю, голий, уже не в силі прикриватися від сорому, а майор підійшов і зацідив йому щекованим червиком просто в пах, а потім в обличчя, і він закляк, уже не врушившись. Майор плюнув на нього і звелів забрати. Його схопили, кинули в машину і завезли кудись у в'язницю. Я ніколи про нього нічого більше не чув. Вижив він чи помер після цієї бійні, але я був відомщений за усі приниження, за глузування, за все, що витерпів від нього і від інших. Підозра на мене чомусь таки впала, і кадети мене обходили стороною. Нам лишалося 2 місяці до закінчення школи. Я осмілів, і якось, коли мені щось гарикнули зі столу, де сиділи наші заводії, прихопив, коли виходили з їдальні, 2 пляшки з пепсі-колою і, дійшовши до спальні, швиденько стяг наволочку і подушки і вкинув туди пляшки. Коли Пепе Моралес, який щойно зневажив мене перед усіма, увійшов до казарми, я, не повертаючись, вказав, що він сволота і падло, бо продав мого приятеля Філіппе.
За комір повернувся і зацідив нею Пепа в обличчя. Той зойкнув і закрився, а я далі вже нестямно молотив його. Він був весь у крові, упав на підлогу, мене ледь відтягли від нього. Коли появився майор і мене повели на допит, я сказав, що Пепе дорікнув мені, ніби я доніс на Феліпа, і хотів зі мною розправитись. Ось він, який здоровий, ну а я захищався, от і все. Пепе дістав ще 2 дні карцеру. Перед тим відлежався в госпіталі. А мене стали боятися. Але скажу вам одну дивну річ. Я справді мстився Пепе Моралесу за Філіпе. Як би вам це пояснити? Мені забракло мого приятеля, який хоч і пригнічував мене, і принижував. Все ж, розумієте, це була єдина хоч якось близька мені людина. Це сталося, що я мусив знищити його. Так уже було. Ми виходили незабаром в інше життя, і я міг бути небезпечним для них. Надто добре мене знав і Пепа, і Філіпе, усі мої слабості, усе, на що я здатен. Хоч таки не все. І він не знав, що я можу і мушу його знищити. Але виною усьому були ці нахабні, здравані і гультяї, як Пепе. Вони душили усіх. Хіба лише Філіппе був більший і сильніший за інших, і тому його не могли. Ну і мене через нього. Я довго до всіх був прислужливий і люб'язний, навіть коли зійшовся ближче із Філіппе. Але цьому мав настати край. Я повинен був вступити на іншу сходинку. Ви можете збагнути, чи можете, що означає переступити таку межу, який страх упродовж багатьох років може гніздитись усередині зацькованого чоловіка, яка невимовна радість підхоплює те, як повінь, коли межа позаду, і ти розумієш, що врешті спромігся дістати владу, а отже віднайти власну силу і міць, і право на вседозволеність. Але найбільше оце і найсолодше. Заради цього я йшов на все. Тоді я став лейтенантом Національної гвардії. Навіть простих солдатів добирали туди неабияк. Кожен проходив відповідний конкурс. На фізичну силу, на здоров'я, а головне на спроможність автоматично виконувати будь-який наказ начальства. Самоса дав нам усе, достаток, безмежні права і владу над цивільним населенням, відчуття власної сили. Що може найбільше захопити людину? Достаток і сила, вищість. Все решта – ніщо. Бандити все більше підводили голови. А ми були тим стовпом, який підтримував президента. І ми це добре знали. Самоса сам не раз сказав нам це. Добірні були у нас хлопці, і чинили ми все, що хотіли. Чим більше зводило голову сандіністське підпілля, тим нещадніше карали ми бунтівний тлум. Хай живе гвардія! Хай живе народ! Такий лозунг Національної гвардії. Ми могли зупинити будь-кого на вулиці за найменшою підозрою, чи так просто. Могли навіть забити. Завжди наші дії були виправдані. Я шукав дальших шляхів нагору. Мусив думати. Право на життя і долю інших робило мене дедалі несамовитішим. Інколи в мені скипала така лють, що я сам розправляюся із кимось із полонених чи підозрілих так, що і мої підлеглі страхались. Так і мало бути. Хай вони теж мене бояться. Дурман сандіністської отрути проникав і до нас. Кілька випадків було, що солдати тікали із Національної гвардії. З різних причин. Старший син президента Портокамерро Самоса, який командував нами, відзначив мене кілька разів за участь в операціях проти бунтівного тлуму. Якось я прийшов до нього з пропозицією. Набирати солдатів у Національну гвардію краще з провінції, запропонував я, і з віддалених районів, і з незаможних. Краще навіть не письменних або малописьменних. Вони не повинні вміти.
Того, хто набирав тебе з-поміж інших, запам'ятаєш добре. Йому зобов'язаний, йому віритимеш більше. Не дуже мені велося з жінками, скажу вам правду. Усякі були на те причини, і коли мав уже під 30, вирішив я врешті одружитись. Це теж був правильний хід. Продуманий, осмислений хід життя. Я довго вибирав. Моя дружина повинна була походити з вищого кола, ніж я сам, але не бути надто вродливою, аби втратити мене боялась. І просто боялась. Знаєш, Вов, і одружився. І дітей народила вона мені одне за одним, аж трьох. Я не люблю її. Я ніколи нікого не любив, але вона була зручна для мене і не заважала мені жити, як хочу. Її батько, колишній майор Національної гвардії, людина із достатком, одержав чималу пенсію. Свого часу тяжко поранений під час боїв із сандіністською бандою. Був практично прикований до ліжка. Невдовзі помер. Дітей мав тільки двох. Молодша донька теж вийшла заміж. Майно розділили. Те, що я відправив до молодшої доньки. Та вона й сама мене побоювалася. А що я хотів? Жив, як бажалося. Головним у моєму житті була гвардія. Коли я бачив в очах прихожих страх, я був тоді щасливий. Мабуть, можна так сказати. Бо чинив усе, що хотів. Незабаром став капітаном, бо додумався ще до одного. Їздив по країні, набирав рекрутів у гвардію 17-18-річних і вирішив добирати їх у селах. І бачив підлітків у різних селищах, які ще мали підростати і лише згодом могли стати нашими. Захопленими очима дивилися вони на нашу форму, на зброю, на те, як ми поводили себе впевнено і незалежно, як нас усі боялися. І не раз просили: «Візьміть мене, ось який я сильний». Я прийшов до Порто-Кареро з новою пропозицією. А чому не зробити підліткову рекрутську школу? Років з 13-14. Ці ще нічого не розуміють. Їм тільки дай зброю в руки і кажи, що маєте право на все. І вони у свої 17 не здригнуться ні перед чим. Так сформувалась молодша школа піхоти – ЕЕДІ. Це була моя школа. Я був у ній диктатором. Я робив з ними, що хотів, і знав. Моєму слову вони вірили над усе. Це було моє майбутнє. Я набрав їх у далеких селах і у горах, у найбідніших передмістях, без баченків і голоштанків. Я давав їм форму, зброю, відчуття ранньої дорослості і право вбивати. Мої чікуїни, як я їх потім прозвав, входили у життя так, як хотів того для них я. Водив їх на операції проти сандіністських банд, і вони чим далі більше виправдовували мої сподівання. Дозволялось їм усе. Те, що мало до них прийти тільки колись, я давав їм зараз. Бо що хоче підліток? Як не мати усе, що має дорослий? Міцні напої, жінок, право вжити зброю, самостверджуватись. Я дарував їм усе дозволеність, за єдиної умови, служити вірою і правдою самосі, а головне – мені. Я був для них героєм, кумиром, богом. Те, чого хотів від життя, коли сам був підлітком, і не мав, давав їм. А одержував те, чого мені не додавалось упродовж усього мого життя пізнати, захоплені погляди вірних мені очей. Знав, що поки я при силі, вони вірні мені. Але то було байдуже. Ми всі були зв'язані одним ланцюгом. Назавжди. Мої чекуїни стали найстрашніші для населення. Бидло оте, що іменувалося народом, тремтіло від однієї думки, що обшук у квартирі провадитимуть чекуїни. Бо вони були здатні на все. Навіть трохи стримували інколи їх, коли допадалися до сили. Я розумів, що чиню. Добре розумів.
а ще краще, гіршим, ніж я, ницішим. І тому я творив їх такими і радів їхньому переходу на мій бік, кожному злочину і насильству, які вони чинили, кожному вбивству і вияву безжальності, сліпому ствердженню права сильного. Я любив їх, сеньори. Так, я любив їх за те, що вони чинили, за те, якими вони ставали, за те, що оповнили снагою мене. Може, це було єдиним, що я любив за своє життя, сеньоре. Амбіції мої росли, я бачив перед собою нові, вищі сходинки, аж до самого верху, і йшов по них далі. Якось потрапив мені до рук сандіністський прихвостень, приловлений на гарячому із листівками. Ще й зброю знайшли під час обшуку у його квартирі. Його схопили мої гвардійці. І коли привели на допит, я впізнав у ньому, майже одразу впізнав, колишнього свого однокласника, ще з кадетської школи. Того, хто був найсильнішим у класі, кого боялися і поважали. Чи слово було вагоме серед однолітків, і кому я заздрив найбільше. «Ось і повернулося життя зворотним боком», – подумав я, усміхнувшись. Минуло майже 30 років, а таки зустрілись. І ти в моїх руках. Він, мабуть, теж впізнав мене. Худорлявий, сивина на скронях, великі важкі вуса на вутлому обличчі. Адвокат. «Ну, захисти мене, адвокате! Захисти себе!» А я подивлюся. Побитий він був уже добряче, але на ногах ще тримався. Я почав допит, як звичайно, з формальностей. Але довго не витримав і зацідив йому просто у пику, із задоволенням спостерігаючи, як він валиться на підлогу. Може б я не забив його до смерті, не знаю. Але він осмілився, дивлячись мені просто вічі, вимовити, яким ти був лайном, таким і лишився. Я стовк його, ошалівши від люті, і отямився вже по всьому. Мокрий від поту і зненависті, я звелів забрати те, що лишилося від нього, геть, і сів за стіл. Включив вентилятор, руки в мене тремтіли, обличчя сіпалось. Я переміг, бо забив його. Я жив, а він – ні. І все ж я відчував власний програш, і це повнило мене ще більшою зненавистю. Я вже знав, що в наступній акції проти сандіністів я покажу себе знов у повні безжально. Не вблагають мене ні ікони, які мені виставляли, аби я схоминувся, ні сльози жінок і дітей, ні що. Не міг збагнути я лише одного – чому вони не бояться? Чому ті, хто іменують себе сандіністами, знаючи, що їх чекає, все ж ідуть проти нас? І старші, і літні люди, а особливо молодь. Чому вони не бояться смерті? Чому? Відповіді на це я не знаходив. А вихід бачу тільки в одному. А лише повний терор призведе до покори. А лише страх переможе усе. Інстинкт самозбереження мусить покоритися і відступити. Так учив сам президент Самоса. І я вірив у це найбільше. Врешті до наших рук після операції, після однієї із вдалих операцій, потрапив один із їхніх ватажків. Ми не були переконані, що то саме він. Але все говорило, що це одна із найголосніших пташок сандіністського підпілля. Сам Самоса попередив мене, що треба його розколоти. Він усе знає. Робіть з ним що завгодно, але він має жити. Ще згодиться для багато чого. Я був переконаний, попався таки той, кого сандіністи називають команданте. Це таки він. Бо той, хто веде перед, за ким іде маса, завжди має певний вираз обличчя. Це особливий тип, лідер, яких я смертельно ненавидів завжди і скрізь. А що цей? Із цієї породи варто було лише глянути. Йому було вже добряче за 40. Високе чоло, важка вольова щелепа, повнуваті вуста із вольовими складками в кутках рота, глибокі очі, які він трохи примружував через короткозорість. За що описувати зовсім?
аж раз по раз він не притомнів. Його підливали водою, і знову. Голки під нігті, електрика куди треба. Одне слово, своє діло ми знали. Але він мовчав. Лишали його на день-другий, аби приходив до тями і знову задопити. І від собі одного разу, дивлячись на мене, він раптом заговорив. Невдовзі влада буде в наших руках. І кару тобі особисто вигадаю я. І знаєш яку. Аби моя воля, я стовк би її у порох його, як багатьох інших. Лють душила мене. Але ж він і так був приречений на смерть. Я раптом розреготався і плюнув йому в обличчя. А потім зацідив у пику і звелів забрати його геть. Бо вб'ю таки, не стримаюсь. А дарма не вбив. Цієї ночі на в'язницю був наліт. Охорону перебили і полонених звільнили. І цього теж. Вони втекли у гори, де їх зібралося чимало цих бандитів. І руки наші туди вже не доставали. Він говорив зараз, як сомнамбула. Вже доволі п'яний, говорив ніби сам до себе. Обличчя його схоже було на жахливу машкару, на якусь потвору, перевертня із страшних індіанських легенд. Раптом підвів очі і ніби тільки-но помітив мене. «Вам, мабуть, гидко мене слухати? Мені самому гидко себе чути. Але дослухайте, бо ця історія має кінець. Вона таки має свій кінець». До мене саме підійшов офіціант і, нахилившись, спитав, чи не заважає мені цей чоловік. Його вже тут знають. Сидить щодня, напивається і верзе казна що. Може запропонувати йому сісти на інший столик? Мені таке гидко було дивитися на цю потвору. Справді гидко і аж моторошно. Такого я ще в житті не бачив. Кати вбився, за ким давно плакала шибениця. Але я переміг відразу, бо ж історія цієї гниди мала своє закінчення. Я вже хотів знати, яке. Я подякував офіціантові, а той, що сидів напроти мене, зрозумів, що я слухатиму його далі. І повів своє, знову втупившись очицями у простір, і товсті вузлуваті пальці його рук, що впродовж розмови ні на мить не лишились у спокої, хіба тільки коли він тримав келиха із ромом, зараз заметались по столу, ніби не скоряючись йому. Дряпали скатертину, метушились, мов живі створіння, мов велетенський павук у безвиході. Я намагався не звертати на них уваги, не дивився і на нього. Але безвладні, судомні порухи його рук не самохід підкреслювали ті страшні картини, що спливали зараз у моїй уяві, насилуваній його хрипким, монотонним голосом. Я слухав далі. «Ви знаєте, вони перемогли. Ця чернь таки захопила владу. І нам довелось тікати. Я опинився в Гондурасі. Потім у Штатах, у Флориді, потім знову у Гондурасі. Зібралося нас чимало колишніх національних гвардійців. Наші північні сусіди організували на кордоні Гондурасу, Нікарагуа спеціальні табори, де формувалися загони для боротьби із сандіністською революцією. Нас вчили американські інструктори. Але чи треба було вчити і спрямовувати мене, коли я всім своїм єством ненавидів тих, хто захопив зараз владу у моїй країні і позбавив мене усього, що я мав. Я очолив один із загонів і перейшов кордон Нікарагуа. У мене було 25 чоловік, більшість – колишні національні гвардійці. Отож ми знали, що робили. Нас мали боятися. Нам мали допомагати зі страху. Якщо не з бажання, то з безмежного панічного жаху перед нами». Треба було організовувати свої бази, свої опорні точки. Треба було починати відвоювати все назад. Аби лише захопити хоч один прикордонний населений пункт, оголосити там вільну територію Нікарагуа і негайно запросити військову допомогу із США і далі, знати б, що робити. Та поки що був тільки початок. Ми блукали горами, люди нас боялися, підтримки майже не було. Зброю, їжу та все необхідне нам скидали у відповідні місця з літаків, що прилітали з Гондурасу і з наших таборів. Нищили ми сандіністів і інших прихильників, як тільки могли. Підривали мости, палили і руйнували усе,
хоч якось стосувалось нової влади, вдалося схопити кількох кубинців, що приїхали вчити нашу чернь грамоті і вести комуністичну пропаганду. Розстріляли на очах у селян, аби всі бачили і боялись. Але, правду кажучи, влося нам не дуже добре, бо сандіністська отрута проникала у чернь легко. Це було їхнє. Зрозуміли їм. Нас не підтримував майже ніхто. Нас тільки боялися. І ледве ми відходили від села, на нас доносили сандіністські поліції. Нам доводилось раз у раз тікати від переслідувань сандіністських загонів у Гондурас. Там ми знову верталися. Так минув рік. Гроші мені, однак, за це йшли чималенькі. Родина була на той час у Флориді, але я не надто про неї турбувався. Я жадав помсти. Ось що мене вело. Якось ми наштовхнулись на озброєну групу таких, як і ми, чоловік із 20. Ми там у горах усі боялись один одного, але логіка проста. Чим більша група, тим вагоміші можуть бути бойові операції. Отож, через зв'язкових вирішили піти на з'єднання із цією групою. Я повідомив, що у них чудова американська зброя. А у нас усе було не найкраще. І обладнання у тій групі загалом було добре. І намети у них були штатівські, спеціальні. І все таке інше. Домовились через тиждень зустрітись. На узбіччі однієї із гір у районі Халапи. Але я завжди думаю наперед. Командира їхнього я бачив віддалік. У нас була зустріч троє на троє. Усі зі зброєю, під прикриттям людей із кожної групи, височенний тип із спикою отих, що керують. Я відчув небезпеку для себе. З'єднаємось, а хто буде ватажком, хто поведе усіх? І я намовив своїх, що це якісь непевні люди, що від них нам треба було б тільки зброю і обладнання, а наші нам чужі. І ми вирішили прийняти таке рішення. Знищити їх із засідки, а все, що вони мають, забрати собі. Хто тут у горах знатиме, хто кого знищив і чому? Знаєте, було таке у мене чуття на ситуацію. Було чудове чуття, та, на жаль, не довірився йому. Прийшли ми до тієї гори за 2 дні до умовного строку, а вони ж зустрічають. От тобі і на. Запросили на свою стоянку. Що робити? Подалися ми туди. Поки ми дісталися до місця, на галявині вже був накритий добрячий стіл із пляшками і їжею. Їхній командир вийшов мені на зустріч, широко розкривши обійми, і я вступив у них трохи не в собі, почуваючи якийсь острах всередині. Не хотілося із ним обійматись. Цей здорувань обхопив мене обома руками, і враз залунали автоматні черги, я рвонувся. Але він стис мене так, що я мало не зумлів від його обіймів. Тут хтось вдарив мене чимось по голові, і, втрачаючи свідомість, я ще встиг краєм ока помітити, що його люди змагають тих, хто прийшов близько зі мною сюди. Прийомами карате. Це виявилось, були прокляті сандіністи. Усі мої люди загинули. Мене і ще 2 поранених узяли у полон. Я був цілий і зовсім неушкоджений. Сидів у в'язниці кілька днів. Я боявся допитів, боявся болю. Страх перемагав у мене все, і я розповідав, що тільки знав. Розповідав, не вірячи, що врятую собі життя, але за будь-яку ціну намагаючись не виказати себе тим ворогом, яким я для них був. Та де там? Вони швидко дізнались, хто я, і цього було досить. Надто відомим було моє ім'я у Національній гвардії. Я розумів, що на мене чигає смерть. І в безсилі люті борсався на твердому тюремному ліжку у в'язничній камері, а потім затихав і впадав у понуре отупіння, дивлячись у стіну, ні про що не думаючи. Я ніби знав, щось має ще трапитись. Щось гірше за те, що вже трапилось. Ось мене викликали на допит, і за столом навпроти сидів він, отой командир.
військовій формі, їхній, сандіністській. І цей погляд керівника і ватажка, природженого лідера, те, що я ненавидів понад усе, пробивав мене наскрізь. Я мовчав, похололий, очікуючи тих самих тортур, що мав він. Я був готовий розповісти усе про себе, про всіх, аби лиш не катували так, як чинив я сам. «Ну ось», – сказав той, далі пробиваючи мене очима, – «ось ми і зустрілись. Як я тобі обіцяв, пам'ятаєш?» – я мовчав. «Пам'ятаєш?» – перепитав він. «Так», – прошепотів я. «Ну і що? Я тобі обіцяв, пам'ятаєш?» Я позирнув на нього чмоніло, не мучи віру його словам, але готовий на все. «Так, розповідай». Я розповів геть усе про себе. І про американських інструкторів у Гондурасі, і про те, як вчать у цих таборах, і про Флориду, і про те, як запрошують найманців з усього світу, тих, що втекли з країн, де перемогли демократичні сили, вербують кубинських і навіть в'єтнамських емігрантів. І все це відбувається в США, де діють спеціальні бюро, і про те, що американські інструктори не приховують, що мають пряме відношення до ЦРУ. Я відповідав на кожне запитання докладно, до дрібниць, навіть про себе, про все те, що я робив сам, кого готував, чому і як. Мене водили на допити до нього кілька днів. І тоді він сказав, ну що, я обіцяв тобі найбільше покарання, яке тільки може бути. Так, знову прошепотів я. Я обіцяв, що відпущу тебе. І я завжди виконую свої обіцянки, і я відпускаю тебе. Він справді тоді сказав таке. Найбільше покарання, яке я тобі обіцяю, коли ти потрапиш до моїх рук, буде те, що я відпущу тебе на волю. Я тоді розреготався йому в обличчя. А зараз? Зараз я не міг повірити, що він такий ідіот, цей команданте, що він каже правду. Я не вірив. Аж поки джип із охоронцями, і з ним, що сидів попереду поряд із шофером, не доїхав до самого кордону. Мене повели туди далі. Вийшов він і сказав «Іди», показавши напрямку Коста-Ріки. Я побачив сповнені ненависті обличчя охоронців. Кожен із них залюбки розстріляв би мене сам, але наказ коменданта був понад усе. Він стояв біля джипа і дивився мені вслід. Я довго чекав кулю в спину, до останньої хвилини, аж доки не дістав такого копняка взад, що мало не зарив носом у землю, а тоді побіг уперед, набравши від цього стусана розгону, певне, хтось з охоронців не витримав і піддав таки мені на прощання. Але я був вільний. У спину мені не стріляли. Я справді біг, не пам'ятаючи себе. Хоча на території Коста-Ріки біг, не тямлячи себе від радості, я вже коли підбіг досить таки далеко, прокинувшись знову у ненависті, справжня лють на них, хто лишився позаду, ніколи, ні за що, жодного з них не помилую, не візьму в полон, без роздумів, стрілятиму, нищитиму, і цього дурня, цього тупого бевзя, що мене відпустив на волю, цього першого просто в лоб йому, межі очі, і з насолодою впущу кулю. Минуло ще кілька місяців, і з часу мого полону, коли я дістався до Гондурасу і опинився знову у нашому таборі. І тут мене зустріло те, чого я ніяк не чекав. Мене просто викинули геть і сказали, щоб я не з'являвся на очі. Бо розстріляють і за цапову душу. Очевидно, була підозра, що мене завербували на службу новому урядові Нікарагуа. Бо іншого пояснення, чому я на волі, не було. Більше нісенітниці зі мною не могло трапитися. Я кидався то в один бік, то в інший. Не від тут, у Коста-Ріці, коли Еден Пастора організував нову компанію проти сандіністського уряду Нікарагуа, мене теж не прийняли. Жоден не хотів повірити, що той комендант міг випустити свого колишнього ката просто так на волю. Жоден. Отак я опинився поза всіма своїми спільниками без професії. Бо ж я був завжди тільки військовим, зі страшним питанням, яке ніде і ніколи не дає мені спокою, ні вдень, ні вночі. Чому він відпустив мене? Ні, ви поясніть мені, чому він відпустив мене?
знав, що мені не повірять, що мене отак ось викинуть звідусіль. Він не міг усього так докладно знати, не міг. То чому? Прожираю вже останні гроші, животію один тут, у Костаріці. Дружина, діти відмовились від мене, брати також. Ніхто зі мною не хоче мати справи, ніхто, бо всі знають, ким я був. А хто я зараз? Ніхто. Мене немає. Я лише п'ю щодня і все шукаю відповіді. Чому він мене відпустив? Дивлюсь інколи у напрямку Нікарагуа, куди вже мені немає вороття. Подумки запитую, чому. Ніби він там може почути і відповісти. Мені почали вважатися усі, кого я вбив, кого мучив. Навіть Філіппа із кадетської школи. А надто мої вихованці Чекуїни, які вже загинули. Або гинуть зараз, або колись неодмінно загинуть, бо приречені мною. Я породив їх, я чинив те все. То чому він мене відпустив? Чому? Мене немає. Я мертвий. Ось гляньте лишень, я давно вже мертвий.